Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель», у студії Маргарита Шибукова. Добрий день. Починаючи з цього місяця, на Гомельщині будуть проводитися поглиблені рейди по перевірці виконання санітарних потребувань на об'єктах агропромислового комплексу. Їх виніки стануть підставою для обміркування на посадженнях виконавчих комітетів. Не глядячи на приймаємої міри, ситуація у галіні все ще застається неоднозначною. У гетим переконався наш кореспондент Олег Сінцюров. Для проведения этого рейда Речицкий район набрали не выпадково. При ожидании, зрозумело, порушение можно найти и тут, але на фоне некоторых інших регионов его можно лечить навод показальным. Увогуле, сегодня сотрудники Центра гигиены и эпидемиологии добро ведают ситуацию на каждом объекте и імкнуться тримать ситуацию под контролем и навод складе список самых несприятных господарок. Вообще у нас, если смотреть из более 260 объектов сельского хозяйства, 85 мы взяли на особый контроль ввиду несоответствия по многим параметрам санитарно-эпидемиологическому законодательству. И первое, в первую очередь, конечно же, при проведении надзорных мероприятий уделяем и будем уделять внимание именно этим субъектам. Есть питание и до умов працы на тех же мехдворах. Выники проверок свечат. Практически каждое третье сельхозпредприемство в области игнорует необходимость штогодового вытворчего лабораторного контроля. Узровень шуму и забруживающих речевого у поветря. Для некоторых керовников лепш заплатить штраф, чем контролировать гэтыя паказчыкі і рэальна клапаціцца аб здароўі сваіх работнікаў. Цяпер гэтаму пытанню таксама нададуць больш увагі. Они не хотят, потому что, конечно же, это стоит денег, естественно. Да. Но минимальная периодичность проведения этих исследований – это один раз в год. То есть хотя бы один раз в год должны обследоваться те рабочие места, работники которых имеют контакт с вредными производственными факторами. Удельники рейдовых групп погаджаются, для реализации усіх потребований у полном объеме часом сапраўды потребны немаленькие суммы. Але калі займаться пытаннями створения належных умов для работников постоянно и мэтанакіравана, финансовая складаючая оказывается не такими уже и великими. У гэтым, например, упэўніліся у калгасе 50 год Кастрычніка Речицкого района. Основная колькасть вытворчых будинков у сельгаспредприемствах побудована еще в советские часы. Але при жаданні нормальные умовы для работы и отпочинку можно створить и тут. Хвалевая печка, телевизор и навод кветки. Не люкс, зрозумела, а для вытворчего помешкания больше и не потребно. Захование и выкрастание минеральных удобрений и сродков оховой рослин, забруживание питной воды отходами из живелогадовчих комплексов, забеспечение работников спецотделением. Рейдовые группы будут цікавить усе пытания, связанные с выполнением санитарных потребований. При этом отказность будут нести не только господарки уоголи. По великим рахунку, накладенные на их штрафные санкции, могут отмовным чином отбиться на самих же работниках. Максима больш эффективно притягивать до отказности непосредственно керовников. Это обсуждается тема буквально на каждой планерке в понедельник. На кого составляются протоколы? На ответственных лиц. На ответственных лиц. Если это руководитель, то это руководитель сам допустил такие упущения, то есть не привел в порядок сельхозпредприятия. Ну так у нас работа поставлена в районе. Олег Сінцюров, Євген Макеєнко, телерадіокомпанія «Гомель», Речицький район. Долучиться до обміркування генерального плану розвитку Гомеля і перспектив введення будівництва обласним центром ми пропонуємо вам сьогодні під час програми «Діалог». Гості студії стане головний архітектор Гомельської області Світлана Кухацька-Волець. Програма вийде в ефір на телеканалі «Білорусь-2» у 18 годин 5 хвилин. Онлайн-трансляція доступна на сайті tvrgomel.by. Свои питания вы можете адресовать гостям программы по номеру телефона прямого эфира у Гомеля 77 68 45. Протягиваем выпуск. Во управлении внутренних справ Гомельского облвыконкама отбылось урочистое мероприемство, подставой для якого стал день ушанования ветеранов, органов внутренних справ и внутренних войсков. Штогод гэтая падзея отбывается 10 листопада, день, у який при Советском Союзе милиция означала профессийное свято. Таким ён застаўся і для ветэранаў, які служылі ў тыя гады. У адрасаваных ім віншаваннях адзначаецца галоўнае. Сённяшнія міліцыянеры вучыліся пераважна не па падручніках, а пераймалі практычны вопыт у старэйшых настаўнікаў. На Гомельшыне арганізацыя ветэранаў органаў ўнутраных спраў дзейнічае амаль 25 гадоў.
Сьогодні яна об'єднує більше як 4 тисяч чоловік, серед яких удільники Великої Вітчизняної війни, воїни-інтернаціоналісти, ліквідатори наступства у катастрофи на Чорнобильській АЕС. Формирование правосознания у сотрудников милиции, формирование ответственного отношения к делу, к служению Отечеству во многом зависит от тех людей, которые служили ранее, которые стояли у истоков тех той или иной службы. И поэтому очень важен их опыт, очень важен добрый совет. Спасибо им за то, что они рядом с нами, спасибо за то, что они принимают всегда участие активное в нашей жизни, в нашей милицейской жизни. И мы всегда рады им оказать и помощь, и поддержку. Трансляції ліпших театральних постановок світу у режимі онлайн на екрани кінотеатру протягує ладзять підприємство «Кінотаур». Напередодні жихари і гості обласного центру побачили у кінотеатрі «Мір» спектакль «Гамліт». Виконавця головної ролі – відомий англійський актер, номінант на премію «Оскар» Бенедикт Камбербетч. Показу одної з самих знакомітих п'єс у сусвітній драматургії попереднішила едукаційна забавляльна програма. Вероніка Ворошилина з подробязностями. Пригожі гуки скрипки і флейти, зачарувальні середньовічні танці, колоритні костюми і образи. Перед початком онлайн-трансляції спектакля «Гамліт» у кінотеатрі «Мір» розгорнувся осінський баль, присвячений епосі великого англійського драматурга і поета Уільяма Шекспіра. Організатори мероприємства представили історичну реконструкцію того часу, у яким сусвітньовідомий автор жив і уособляв у життя своє геніальне творче ідеї. Участие в таких акціях, оно помогает нам развиваться в качестве познания в истории, потому что молодежь должна развиваться, она должна интересоваться искусством, должна интересоваться тем, что происходило ранее, еще до нашего поколения. Одевая такой костюм, хочется вести себя соответствующим образом, и я думаю, очаровательная дама не даст мне соврать, наверняка мы запишемся на курси бальних танців, тому що те, що ми бачили тут, просто очаровательно. Конкурс наведення автобіографії і творчості Уільяма Шекспіра. Споборництво на ліпше признання у коханні своєї дамі серця для імпровізованого балкончика Джулієти, а так само шерех інших цікавих вікторин. Усі вони були організовані сумісно підприємством «Кінотаур» і відділом ідеологічної роботи, культури і по справах молоді адміністрації центрального району міста Гомеля з нагоди акції «Молодь вибирає мистецтво», яка напередодні стартувала у обласному центрі. Міроприємство подобного формату у гомельських кінотеатрах раніше не проводилося, але не виключено, що у будущині вони стануть традиційними. Ці конкурси, які проводять ведучі, вони, скажімо так, стимулюють к тому, щоб изучать творчество і взагалі знати, що буде на екрані. І молодіж з удовольствием відкликається поучаствовать в цьому мероприятии. Тобто інтерес є, і ми хочемо цей інтерес підтримувати і розвивати. Онлайн-трансляція спектакля «Гамліт» стала феєричною кульмінацією мероприємства. Головну роль у їм сыграл відомий англійський актер Бенедикт Камбербетч. Прем'єра інтерпретації класичної п'єси «Гамліт» у постановці режисера Лінсі Тернер у лондонському театрі «Барбікан» відбулася у жнівні. Виход Бенедикта Камбербетча у образі принца датського викликав великий резонанс, а сам спектакль став самим поспіховим проєктом театру за всю його історію. Дальше трансляції спектакля на кіноекрані – новий формат для Білорусі, але розповсюдженая практика у Європі. Гэта магчымасць убачыць культовых виконавцев сучасности на великом экране, побывать на спектаклях, які абмярковуюцца сусветной публікай. До конца года гомельскія гледачы убачаць шэраг іншых знакамітых пастановак з вядучых сцэн Москвы, Лондона, Нью-Йорка. Яны таксама будуць трансляваться на мове оригіналу з рускімі субтитрами. Вероніка Ворошилина, Валерий Гапанько, телерадіокампанія «Гомель». На гэтым выпуск завершан. У студыі працавала Маргарита Шубукова. Усяго добрага і до сустрэчы ў эфіры.